Розбійний напад на Сторожинеччині. Чоловіки зі зброєю напали на будинок Буковинки в Верхніх Петрівцях. Потерпіла повідомила про напад близько 5 ранку 21 березня. На місце події одразу вирушили декілька підрозділів поліцейських. Троє невідомих у масках проникли до будинку 52-річної жінки. Застосувавши до своєї жертви фізичну силу, злочинці зв'язали її, нанесли тілесні ушкодження та, погрожуючи вбивством, відкрито заволоділи грошима, ювелірними виробами і побутовою технікою. Уже впродовж години поліцейські спільно з спецпідрозділом КОРД знайшли усіх трьох учасників злочину. Ними виявилися двоє жителів Івано-Франківської області віком 42 і 49 років. Зловмисники вже були раніше судимі за скоєння особливо тяжких злочинів. Також затримано 43-річного жителя Сторожинеччини, який виконував роль інформатора та безпосередньо брав участь у розбійному нападі. Буковинець намагався переховуватися вдома, де його і затримали правоохоронці. Нападників з Івано-Франківщини правоохоронці перехопили, коли ті намагалися покинути територію нашої області. Під час затримання в автомобілі злочинців знайшли зброю, засоби маскування та інші речові докази. Зловмисників поміщено до ізолятора тимчасового тримання. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за ознаками частини 3 статті 187 Кримінального кодексу України. Проводиться досудове розслідування. Іванка Черней, Чернівецький промінь.